можна одягнути солдата в нову форму, дати в руки надійну гвинтівку та забезпечити сучасною технікою. Проте навіть все це не гарантує, що військовий успішно виконає бойове завдання. Від чого сьогодні майже на 50% залежить успіх у війні? Дивіться далі в нашій програмі. Перші хвилини бою може діяти адекватно тільки не більше чверті військовослужбовців. Вогонь, пожежі, дим, постріли. І в цій складній ситуації гартується психіка. Як би там не було, солдати обично дивляться на командира. В усі часи полководців хвилювало питання, як підтримувати високий моральний дух воїнів, щоб вони при першій же небезпеці не показували ворогу спину. І нині, в епоху стрімкої модернізації та потужного розвитку оборонно-промислових комплексів багатьох країн, питання морально-психологічного забезпечення стоїть не менш гостро. Приклади із локальних війн і збройних конфліктів 20-го століття, початку 21-го століття свідчить про те, що перші хвилини бою може діяти адекватно тільки не більше чверті військовослужбовців. Ще до початку своєї служби потенційний військовий проходить низку комісій, де перевіряють не лише його фізичні дані, а й морально-психологічні якості. А з перших днів перебування у частині ним опікується відповідальність за цей напрямок роботи фахівці. З приходом військовослужбовця до військової частини, по-перше, проводяться заходи щодо вивчення його індивідуально-психологічних якостей. Організовується повсякденний моніторинг військовослужбовців виконання їм службових обов'язків. Одним із основних елементів гартування характеру воїна є польовий вишкіл. Експерти вважають, що коли солдат впевнений в собі, в своїй зброї та техніці, то на ратному полі він буде морально стійкий. А цього можна досягти лише тренуваннями в умовах, максимально наближених до бойових. Коли йдуть вогні, вогонь, пожежі, дим, постріли, і в цій складній ситуації гартується психіка бійця до виконання завдань потім в реальній бойовій обстановці. В армії США, наприклад, існує система відбору до спецпідрозділ «Зелені берети». В народі її називають «два тижні в пеклі». Військові повинні пройти певні випробування, після яких залишаються тільки сильні духом люди. В Україні теж існують подібні підрозділи. На моральний стан сучасного воїна впливають не лише вибухи снарядів чи гурки техніки. У наш час широко застосовується так звана інформаційна обробка суспільства. Вона розпочинається ще задовго до розгортання бойових дій, а під час конфлікту лише посилюється. Яскравим прикладом є війна в Іраку. В воєнних діях було виготовлено і 29 мільйонів листівок, які зіграли значний вплив на свідомість і поведінку військовослужбовців Іраку. Під час виконання миротворчої місії в Республіці Ірак і наш контингент зазнав такого впливу. Екстремістські угруповання спробували залякати миротворців, розповсюджуючи відеопродукцію із кадрами страти полонених. Зазвичай за таких ситуацій просто намагаються обмежити доступ до інформації. Та керівництво нашого контингенту вчинило інакше. Там зібрали зразки оцеї продукції, яка мала залякувати. Продемонстрували їх військовослужбовцям колективно з певним коментарем. І це визвало зворотній ефект. Підняло пильність, увагу, відповідальність за виконання службових обов'язків. Воєнні теоретики вважають, що армія або готується до війни, або бере в ній участь. Проте психологічний стан солдатів істотно різниця в залежності від того, на чиїй території розвивається конфлікт. У 1987 році як начальник штабу батальйону Володимир Лішавський потрапляє до Афганістану. Він, як і більшість радянських військових, свій вибір зробив свідомо, хоча й розумів, що буде нелегко. У мене вже там був рідний брат Валера, командиром взводу. І вже по зову серця я зробив собі такий виклик душі, добровільно написавши рапорт. Минув Академію Фрунзе, мався поступати, поїхав пройти практичну школу на 2 роки ще в Афганістан. Чужа країна, постійна напруга та відчуття небезпеки не могли не вплинути на моральний стан радянських військових. У той період підтримка з батьківщини як ніколи була потрібна воїнам. Візити до Афганістану зірок вітчизняної естради підносили бойовий дух та нагадували про домівку. Цей живий звук і це живе спілкування, наскільки воно емоційно впливало на
на свідомість і солдатів, і офіцерів, що вони надовго-надовго залишалися в нас в пам'яті. Я безпосередньо спілкувався з Кобзоном, з дітою П'єхою. Вони вселяли в нас те, що ми не забуті. Ця війна була важкою не лише для тих, хто виконував свій обов'язок в Афганістані. Їхні близькі не менше переживали за своїх синів та чоловіків, тож найбільше військові чекали на листи від рідних. У нас не було тоді мобільних телефонів, не було ніякого зв'язку, крім листів. То дружина писала кожен день листи, і от вона їх нумерувала, я їх назад повернув додому, я їх привіз, більше 600 листів. Основу радянських військ в Афганістані складали юнаки віком до 20 років. І в умовах небезпеки найбільший моральний вплив на солдатів мав командир. Здебільшого, офіцер лише на декілька років був старший за своїх підлеглих. Проте власним прикладом він міг як вселити впевненість у воїнів, так і повністю деморалізувати їх. По-перше, це особистий приклад. Як би там не було, солдати обично дивляться на командира. Настоящий командир свої емоції, він повинен бути стримувати. І вселяти впевненість в підлеглих. Нині наші військові теж виконують різні завдання далеко від батьківщини. Як і під час війни в Афганістані, українських миротворців не оминають увагу. До того ж, завдяки мобільному зв'язку та інтернету можна щодня отримувати звістки з рідної землі. У нас біля 500 чоловік сьогодні знаходяться за межами нашої держави і виконують. Ми постійно з ними на зв'язку. Вони постійно відчувають нашу підтримку. І хоча в наш час українським миротворцям рідко доводиться застосовувати зброю, та все ж курортом ті далекі країни не назвеш. База була віддільна, також був караул, також були виїзди, тобто по 5 годин патрулі, потім були такі, що виїжджали з патруля, приїжджали, одразу заступали в наряди. Було дуже тяжко. В умовах постійного фізичного навантаження та стресових ситуацій потрібно приділяти увагу і можливості морального розвантаження воїнів. Так, приміром, на натівських базах у Косові створені цілі комплекси для відпочинку офіцерів і солдатів. Провести там час можуть представники будь-якого миротворчого контингенту. Там на базах знаходилися і всякі ігрові кімнати, і спортзали, і кінотеатри, і кафе, і все. Приїхав з дежурства, розійшов і віддихаєшся, як душа до нас. Це все було абсолютно безплатно. В плані моральної розгрузки там це було продумано відлично. Незнайома місцевість, переважно гірський ландшафт Балкан та постійна бойова готовність. Все це змусило керівництво миротворчого контингенту звернути особливу увагу на підготовку водіїв. Їм під час патрулювання було чи не найважче, адже щоб керувати транспортом за таких умов, потрібна максимальна концентрація уваги. Водії були вивчені нами за методикою Кеттела. Це методика, за якою військово-повітряних силах Збройних сил Сполучених Штатів проводять відбір пілотів. Основна цінність цієї методики – це схильність військовослужбовця визначається до попадання в аварійні ситуації. За 7 місяців ротації у нас не було жодного ДТП. В окремих миротворчих місіях, наприклад, у Ліберії чи Кот-д'Івуарі, значно впливають на моральний стан воїнів кліматичні умови. До нестерпної спеки чи сезону дощів важко призвичаєтесь нашим військовим. А підготувати людину до таких випробувань можна лише одним способом. Якщо людина їй прийдеться виконувати обов'язки, скажімо, в пустелі, то вона має відпрацьовувати навички саме в таких умовах обстановки. Якщо це на півночі, то це має бути саме такі умови. Моральна підтримка важлива не лише під час виконання миротворчих місій чи навчання в польових умовах. Вона не обмежиться і парканом військової частини. Адже в цивільному житті теж вистачає стресових ситуацій. Тому досить актуальними є і соціальні гарантії. Ми добилися, що тепер не буде того позору, який ми мали до цього часу, що коли наші військовослужбовці виконували миротворчі місії під егідою ООН, і той же, допустим, польський солдат получав 2700 доларів, а наш чому 600. Слава Богу, що, знаєте, рішення всі прийнято, і ми порівняли всі ці непорозуміння. Досвід Другої світової війни засвідчив, що німецька дивізія була у 8 разів морально стійкіша за аналогічний румунський підрозділ. І справа тут не лише в кращому озброєнні чи у підготовці солдат. Вагому роль тут відіграло патріотичне виховання. Тож і сьогодні не слід забувати про цей фактор.